Країною вже прокотилася хвиля євромайданів. У Луцьку роздають апельсини, у Дніпропетровську погрожують тітушками, а у Львові оголосили акцію громадської непокори. Ну, естественно, друзья, и Киев тоже не остался в стороне. Киев поднялся еще вчера. Место встречи традиционное на Майдане. С него начала и наша смелая Оксана Котова. Майдан Незалежності, скільки ж мітингів ти бачив? Цієї ночі тут теж було людно, а це місце найулюблене для журналістів, тому що з нього видно геть усе, як на долоні. 24 числа опозиція закликає українців знову прийти на Майдан, особливо тих, хто дуже хоче у Європу. Особливо непосидючі прийшли вже сьогодні, але поки що у незначній кількості. Новий столичний Майдан – 1500. Це максимум серед ночі. До ранку достояло десятків зо три. Сьогодні у Києві дощ, не помітингуєш. Хвиля євромайданів від учора котиться країною. У Луцьку якраз сьогодні у річницю Помаранчевої революції мітингарі згадали про апельсини. Гаряче у Львові. Студенти оголосили акцію непокори. Україна! ЄС! Дніпропетровськ теж мобілізувався. До масштабів Майдану Помаранчевого як до неба. Але судові виконавці розпочали гру на випередження. У столиці сказали, жодних наметів. Мітингувати можна тільки стоячи на своїх двох. Після вчорашнього чорного дня у Раді сьогодні планувалась друга серія. До парламенту має прийти уряд, аби звітувати, чому ми раптом відвернулись від Європи і повернулися до Росії. Але зранку у кулуарах парламенту майже затища. Тут є лише де-інде журналісти і поодинокі депутати. Тихо було до 10-ї, а о 10:01 при свічках починається кіно. А на другій хвилині настає кульмінація години запитань до уряду. У головних героїв вчорашнього дня летить прапор Євросоюзу. Усе, до мордобою не дійшло. Максимум напруги – це крики. Опозиція соромить уряд за призупинення євроінтеграції, а спікер соромить опозицію. Уряд піде зараз працювати, як ви не будете давати. Міжнародний валютний фонд висунув вимоги. Майже вдвічі підвищить тарифи на житлово-комунальні послуги. Для громадян заморозить заробітні плати, пенсії, соціальну допомогу на існуючому рівні. Суттєво скоротить витрати бюджету. Я хочу запитати вас, так званих лідерів опозиції, ви згодні з такими вимогами МВФ? Я не згоден. На перше місце для уряду поставило питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією. Сказав, переможно здійняв угору руки і пішов, а за ним весь уряд. Опозиція ледь встигає запустити паперову атаку. Я ранкове засідання оголошую закритим і всього доброго народним депутатам. А далі, як у будь-якому кіно, титри величезні. Кожен актор намагається пояснити, що ж трапилося учора. Вони порушили власні закони, власні постанови, власні акти, де протягом 3 років вони начебто обіцяли народу України європейську інтеграцію. Президенту імпічмент, уряду недовіру, народ на мітинги – це найближчі плани опозиції на канікулах, які у парламентарів до 3 грудня. Чесно говоря, не можу зв'язати взагалі. Те процессы, которые сегодня происходят, с выборными процессами как-то никак не связываются. Никакой катастрофы не произошло. Мы слишком быстрыми темпами шли по принятию законопроектов Европейского Союза. Мы должны строить государство, которое бы соответствовало чаяниям людей и в котором жить бы было комфортно. Як будемо жити, наш президент мовчить. Останній меседж його учора – Європа. Останній меседж Європи сьогодні – Украина еще мая шанс. Правительство сказало, что она не готова, но еще до Вильнюса несколько дней, да? Стиратель, надежда умирает последняя. Может, и справді глава держави готує сюрприз для українців, бо після вчорашнього різкого повороту на Росію і досі не відмовився від поїздки на саміт Східного партнерства у Вільнюсі, чого на світі не буває. Ну,
як нам повідомляють наші кореспонденти, у ці хвилини на Майдані Незалежності у Києві продовжують збиратися люди, незважаючи на дощ, там вже кілька сотень прихильників євроінтеграції. І люди продовжують підходити, друзі. То же происходит во многих других городах. Основные митинги запланированы на выходные. Ну вот, насколько мне известно, вчера в социальной сети Facebook кто-то из оппозиционеров предложил встретиться в воскресенье в полдень. В общем, они пришли... 12:30 на Софийской площади. Да, если мне не изменяет память, мы будем следить и обязательно расскажем вам об этом в понедельник.